Як мені її додати? Все, я почав стрім. Ён быў натхнёны і малады, іх не злічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў понад плошчаю дым. Ён спяваў «Зруйнуем турму», яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Ведалі словы на памяці спеў, неслі па вуліцах так, што ў кроў кіпела і гнеў кіпеў, і сэрцы стукалі ў такт. Білі ў 100 000 далоняў і рытм, ворагаў біў напавал. Ішлі на муры ва ўсім свеце старым, а ён усё іграў і спяваў. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Так паўстаў шматтысячны рух, воінаў цэлая раць. Можна помнікі зносіць і брук, на камяні разбіраць. Кожны адчуў, прыйшоў яго час сілы аддаць барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас, спявак быў сам па сабе. Глядзеў, як шыльныя рады з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Глядзеў, як шыльныя рады з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Наконец-то появился. Ён быў натхнёны і малады, іх не злічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў понад плошчаю дым. Ён спяваў «Зруйнуем турму», яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Вероніка, я слежу за чатом. То, что не могу, Ведалі почему-то словы не на памяці спеў, неслі па вуліцах так, Все, слава. што ў кроў кіпела і гнеў кіпеў, і сэрцы стукалі ў такт. Білі ў 100 000 далоняў і рытм, ворагаў біў напавал. Ішлі на муры ва ўсім свеце старым, а ён усё іграў і спяваў.
Разбуры, турмы, муры, прагнешь свободы, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне и пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнешь свободы, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне и пахавае свет стары. Так паўстаў шматтысячны рух, воинаў целая рать. Нас слышат, да, но нас пока не Можна видят. помнікі зносіць брук, на камяні разбіраць. Пока Кожны нормально, адчуў, музыка еще. прыйшоў яго час сілы аддаць барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас, спявак быў сам па сабе. Глядзеў, як шыльныя рады з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Глядзеў, Ну як што, пачынаем наш шыльныя стрым, рады з тэрміновы. ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободы, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне и пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободы, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне и пахавае свет стары. Вітаємо всіх. Трансляцію ми вже почали. Хелен, включи собі мікрофон, будь ласка. Так. Так. Давайте. Я вітаю вас, сябры. Мені вельмі прыемна вас сьогодні бачити. Вельмі тэрмінова ми виходимо сьогодні в ефір. І сьогодні наша пляцоўка, яна трохмоўная. То бок я буду розмовляти білоруською мовою. Олекса, мій друг, наш друг, буде спілкуватись українською, розмовляти українською мовою, і Вероніка Міщенко спеціально для вас буде все це перекладати і так само додавати від себе свої думки і свої повідомлення. Вероніка, вам слово передаю, коли ласка, рада бачить. Так, здравствуйте, друзья. Немножко картинка отстает, я вижу. Дело в том, что я сижу здесь на балконе, очень быстро это все готовилось, очень сложный сегодня день. Дело в том, что новости со всех сторон новости, и одна грустнее другой. У меня под домом сегодня целый день стояли тихари. 31 числа мою младшую дочку украли прямо с улицы. Сегодня я второе видео на эту тему открыла, и когда я открывала это видео, пришли очень плохие новости, в принципе, то, что мы ждали и боялись больше всего, что у Сергея Тихановского начался обыск в квартире в гомельском офисе, и, по-моему, в Гомеле тоже у него. До этого с утра нам сбросили сообщение через его водителя, что при задержании машины остались все у ментов, ключи тоже у них, и они боятся того, это в Беларуси у нас норма, это проще всего так расправиться с людьми, что там подбросят машины оружие или наркотики. Они специально для этого задержали Сергея, всех и ребят, которые были с ним на 10 дней, чтобы придумать, какое уголовное дело ему повесить. И сейчас мы видим, что они делают. Потому что все видели, весь мир, что Сергей находился в Гродно далеко от милиционера, там ничего нельзя было сделать, поэтому сейчас таким образом решили на него надавить. В квартире, где живет его жена, кандидат в президенты, сейчас проводится обыск. Там тоже двое его детей. У Сергея пожилая мать, причем, заметьте, ни мать, ни жена, они даже не знают, где находится до сих пор Сергей. И не только они, но, естественно, матери, жены, близкие тех людей, которые были с ним. Тем более, представляете, что если Сергей настолько известная личность, и сейчас с ним так обходятся, как обходятся с теми ребятами. Одного человека, фамилию мы до сих пор даже не знаем. Кто это за человек, что за парень,
был там 8-м человеком. Поэтому эти новости очень печальные, но дело в том, что человек, который сбросил с утра информацию, мы успели сегодня ее выставить в наши чаты, это было до того, как начался обыск, он успел предупредить, что готовится такая провокация, что сегодня будет страшная провокация против Сергея. Все, что будет там найдено, все, что будет сделано, естественно, никаких наркотиков у Сергея, ни оружия не может быть. Это смешно. Что они там еще накопают, они, может, ему подбросят, потому что, наверное, около 2 недель назад звонил мне человек, 45 минут со мной разговаривал, у меня запись этого разговора сохранена, который представился журналистом и усиленно копал под Сергея, пытался найти там руку Москвы и деньги Москвы, чтобы его дискредитировать. Вот такая у нас печальная ситуация на сегодняшний момент. И все, что мы можем в этой ситуации, это усиленно информировать и играть на опережение, потому что мы знаем, что Лукашенко там нам грозится Майданом, мы знаем, что он уже вчера было заседание в Совбезе, и он может вплоть до того, что ввести карантин и военное положение, отменить эти выборы. Поэтому все активисты у нас сейчас блокируются прямо на дому, похищаются из-под дома или где-то на улице, увозятся в неизвестном направлении, родные не знают, где они не могут получить никаких сведений, то есть им в ЦИПе, в РОВД, на Володарке, это наши места такие, это называется Центр правонарушений, Елена оттуда вела стрим, это Окрестина, потом у нас тюрьма СИЗО предварительного заключения в центре города Володарка, есть у нас еще такая американка, это тюрьма КГБ, туда обычно как раз вот кандидата, по традиции туда кандидатов в президенты отправляют, они там могут сидеть по несколько месяцев до суда. Поэтому где сейчас находятся ребята, мы не знаем, в том числе и наш товарищ, который был выкраден сегодня утром возле дома, Валентин Троцкий, повторно выкраден. 31 числа он шел вместе с моей дочерью. Его на глазах у нее запихали в микроавтобус, увезли, а потом забрали ее. Потом ему стало плохо, у него был гипертонический криз, отвезли в скорую, он оттуда ушел после того, как ему стало легче. И вот сегодня утром его повторно забрали прямо, он живет под Минском, прямо из-под дома. Скрутили, бросили, увезли в неизвестном направлении. Мы вот сейчас, это было где-то, наверное, 8 часов утра, сейчас уже почти 8 час вечера, почти 12 часов, мы о нем ничего не знаем. Естественно, никому ничего не говорят. Я пыталась туда дозвониться сегодня под видом, что я его дочь, но телефоны просто заняты, судя по всему, они просто, ну, как бы трубки лежат, они не поднимают, или просто звонок сбрасывают, и всё. Вот такая ситуация на сегодняшний момент. Щиро дякую. Ёсць у нас некаторыя пытанні, якія тычацца вашай донькі. Мабыць, распавядзіце, хто не бачыў стрымы, хто не бачыў нашае відэазверненне да людзей. Мабыць, распавядзіце, што з Ірынай адбылося і якім чынам зараз дзее ўлада, каб людзі разумелі, што ну, гэта насправдзе не гульні, а гэта жыццё, у якім мы апыніліся зараз у гэты час. Дело в том, что мы, наверное, очутились не сейчас. Мы прекрасно знаем, это у нас такое творится с 95-го, с 96-го года, когда Лукашенко начал устранять своих политических оппонентов вот таким манером. То есть, когда исчезали политические оппоненты, оказывались в тюрьме, так же, как наш Николай Статкевич, лидер нашей партии, который 3 раза сидел в тюрьме, и другие люди. Поэтому это была ситуация все время такое. Дело в том, что сейчас об этой ситуации узнали люди, которые были очень далеки от политики, которые говорили, что мы в политику, нас политика не касается. Но когда вот они вышли на улицы, и они посмотрели, что политика, оказывается, касается каждого, вне зависимости от того, то ли ты успешный айтишник, или ты предприниматель и так далее. Политика касается каждого. Если только ты сейчас просто вышел на пикет и поставил подпись за кандидата, за Сергея Тихановского, да, вот ты пришел встретиться, пообщаться с другими людьми, ты априори оказываешься преступником, ты априори можешь оказаться в тюрьме, и самое печальное — это практика белорусских, проверенная такая практика белорусская, то, что они, особенно людей, которые, ну, не знают, не могут понять, ну, вернее, первый раз оказываются, что они просто различные
способами делают на них уголовное дело, и все, и человек оказывается уголовным преступником. Им даже правозащитники не могут заниматься. Поэтому это не сегодняшнее, это не сейчас творится. Сейчас мы в прошлом году отстоялись всю кампанию на легальных пикетах, так как мы были все кандидаты специально для этого, мы регистрировали себя как кандидаты в парламент, поэтому мы стояли на пикетах легально. В прошлом году они Лукашенко еще надеялся получить деньги от Европы, поэтому нас не трогали. В этом году у него уже сорвало крышу, денег у него нет. Его, с одной стороны, жмет Россия. Он сейчас, в принципе, в такой вот ситуации, как был Янукович в 2013 году в Украине. То есть он накрался, ему все мало, он со всех сторон повязан, России он уже не интересен, потому что он взорвался до такой степени, и с Западом у него тоже сейчас из-за этого коронавируса ситуация не складывается. Поэтому у него снесло крышу, он уже начинает хватать всех подряд. С дочкой сейчас, ну, как сказать, все нормально. В принципе, я не могу сказать, что нормально, потому что вчера вечером в 11 вечера я поехала и встречала ее с работы. Я вышла, я, кстати, заметила, что был автобус, стоял. Ну, я думала, ну, может, у меня паранойя, как бы так. Потом мы вечером возвращались обратно в 12 часов. Мы видели тоже микроавтобус. И сегодня с утра, когда Валентина уже забрали, и потом она в окно заметила странное движение. У нас уже как бы наметанный глаз, да. И мы увидели сначала легковую машину, потом черный этот бусик, в котором ОМОНовцы. Вот они сидели здесь. После того, как мы их поснимали, разбросали во все чаты. Ну, или они посмотрели наши чаты, они в них присутствуют, они там троллят всегда, они смотрят наши видео, все. Но, наверное, смена сменилась. Пока вот я не вижу их. Но я так понимаю, что они где-то здесь поблизости, и, конечно, ну, в квартиру они побоятся вламываться, для этого нужна санкция прокурора, но мы не знаем, что у них там зайдет в голову, может, они тоже решат какую-то там уголовку, типа наркотики или еще что-нибудь нам здесь принести. Ну, так, мы держимся, мы, в принципе, она уже год с нами, она прекрасно знает, в какой ситуации мы находимся, где мы где мы живем, и она сказала об этом в своих видео, вот в одном и во втором сегодня я открыла на канале Николая Статкевича, что они меня только разозлили. Конечно, страшно, потому что когда на тебя наваливаются там 3 ОМОНовца на улице, 11 часов дня, девочка беззащитная, тебя увозят в неизвестном направлении, тебе не представляется, ты не знаешь, кто с тобой. Это, даже мужчине это, скажем так, достаточно непросто. Не то, что девушке 21 год. Но она смогла достойно перенести это испытание. Мне было, конечно, тяжело, но я понимала, что я в этой ситуации сделать ничего не могу, кроме того, что сделала. Я была в дороге тогда, за нами тоже гонялся в Гомеле ОМОН сначала, пытались нас не пустить на митинг, потом на выезде мне удалось уехать при помощи партизанских хитростей. Да. Сейчас мы живем в подполье, сейчас активно используем всю вот эти вот методы партизанские. Вероніка, ёсць паведамленне да вас прыватна. Я ведаю адказ, але, мабыць, людзі яны не вельмі ўпэўнены. У нас былі пад відэа рэквізіты адной карткі, а зараз гэта іншы банк. Паведаміце, калі ласка, чаму мы вымушаны зменьваць рэквізіты і вось такім чынам збіраць грошы, таму што, я так разумею, людзі бачылі звернення, што нам зараз дзейсна, сябры, вельмі патрэбна фінансавая дапамога, і гэта і штрафы нашыя, і тую тэхніку, якую у нас забіраюць альбо крадуць. То бок дзейсна зараз фінансавы стан у нас не вельмі добры умоўна, таму прашу пракаментаваць вось гэтыя падзеі з карткамі. Дело в том, что сейчас люди начали мне писать уже ночью, я уже перед тем, как... Так, да, вот здесь у меня стоит на нашем канале одна карта, я вижу. На второй канал я поставила карту. Я, наверное, не имею права говорить, чья это карта. Не трэба. Просто, поясніце, чаму картка іншая зараз. Да, другую карту я поставила. Так, сейчас. Дело в том, что вчерашние там не прошли, там выдавала какую-то ошибку. Сегодня поставили уже карту Приорбанка, которая, в принципе, ошибку уже не выдавала, деньги нормально на нее шли, все, но они
пытались их заблокировать. Поэтому, ну, эта карта как бы международная, с ней проще быстренько сделать какие-то переводы, снять деньги и так далее. С той было сложнее. Поэтому и на канале Статкевича там еще стоит другая карта, другая Приорбанка. Все остальные Яндекс деньги и PayPal тот же остается. Да, приходится вот в таких условиях работать. У нас же карты. Так, сейчас. Я тут хотела бы каментар зараз почуць ад Олекса. Гэта канал Пірс Снайдерс, ну, таких у узкім полі вельмі вядомы паміж намі. Кажуць, што хватит позоріць і лгаць пра Януковича. В якому плані? Я просто не бачив цей коментар. Андрій Шандрів звертається. Тобто Янукович такий класний пацан був, да? Ясно. Да, Ну, я вам можу сказати, ну, скажімо так, перед тим, як почалася революція, Янукович з його режимом, з його сім'єю вже настільки були ситі і наглі, що приїжджали просто в міста, подобався якийсь бізнес, вони викрадали людей, кого вбивали, кого калічили, переписували на себе бізнеси. Мусора почали жорстоко себе поводити на вулицях, могли чіплятися, бити людей, працювали, скажімо так, неадекватно, вимагали постійно взятки якісь. Всіх це задовбало, і плюс, коли у нас різко міняється вектор з проєвропейського на проросіянський якийсь, коли вийшли студенти, їх просто взяли, побили, в головах щолкнуло, скажімо так, і люди поїхали на Майдан качатися. Насправді, головне, що було, це те, що задовбала міліцейська на той момент держава, яка узурпувала все, що тільки можна було. Правди ти не міг добитися ні в якому суді ніколи. Тебе могли вбити, і ніхто б навіть не розглядав би ці справи. Тому що всі виходили сухими з води. Це всіх задовбало, поїхали, скажімо так, качатися з мусорами, по-перше. А вже потім європейська солідарність, ну, солідарність з Європейським Союзом мається на увазі, і те, що ми хочемо європейських цінностей, це вже було трошки другорядним. Ну, це я розказую особисто про себе і про багатьох людей, які доєднувалися до цього протесту, які загинули в цих протестних акціях, тому що я знав харків'ян, які загинули, я сам з Харкова. От, там люди билися за те, щоб були закони, за те, щоб ми жили не при режимі, який буде управляти повністю нашим життям, не при царизмі якомусь. Янукович себе вже царем там вважав. І щоб могли працювати бізнеси, щоб могло взагалі в країні щось працювати, а не так, як було при ньому. От. Олекса, розкажи, будь ласка, нашим білорусам, ми закликали почути тую правду Майдана, чому ён стався, што стало вынікам вось гэтага сацыяльнага выбуху, якой адбыўся ва ўкраіне, і мы зараз бачым вынікі Майдана, але у Беларусі існуе меркаванне, што украінцы самі нешта там арганізавалі паміж сабой. Просто я гэтую брахню насправді сама ўжо забадалася слухаць, і я б хацела, каб людзі пачулі вось гэтую праўду, якая адбылася на Майдане, чаму вось гэты сацыяльны выбух ён адбыўся. І, мабыць, распавядзі, што Майдан ён і спачатку не планаваўся з такім вынікам, то бок людзі не ішлі за нейкімі падзеямі, якія адбыліся на Майдане, што ўлада, яна дыскрэдытавала Майдан, па суці. Майдан спочатку починався як? Коли якби всі мирні. На той момент в Україні не було ніяких ніколи воєн, ні з ким ми ніколи не воювали. Так, відправляли там окремі контингенти в інші країни під егідою ООН, там, т.д. і т.п. Але, по суті, Україна мирна країна була, в якій не було ніколи ні про кровопролиття, нічого, ніхто ніколи цього не бачив. От.
І протест починався доволі таки мирно. Ще в 2013 році, коли починався протест, я коли приїжджав, просто люди стояли великими кількостями, стояли люди на площі, де там не було політиків, нічого, там вічі збиралися, на яких ми вирішували, що ми будемо далі робити в країні. Потім нас вирішили розганяти, там приходили мусора, там починали то водометами зимою розганяти, то ще щось. Ці штурми Майдану відбувалися. Із-за цього виникли різні організації на Майдані. Це такі, як самооборона Майдану, які займалися охороною тих людей, які приходили на мітинги. Сказали, домовилися на той момент з міліцією, що давайте не будемо качатися, ви там десь стійте, ми будемо контролювати, що тут відбувається, щоб все було спокійно. З Майдану там проходили на Майдан всякі провокатори, або п'яні там приходили, або якісь неадекватні люди. Їх виводили спокійно самооборона і казали, що більше сюди не приходили. А вже потім, після того, як почали відбуватися, скажімо так, події на Грушевського, коли до цього ще за місяць почали хапати людей і вбивати. Це вже людей дуже сильно обурювати почало. Але коли пішли до Верховної Ради через Грушевського, і там почалися жорсткі зіткнення з міліцією на той момент, яка не пропускала людей до Верховної Ради. І там були у нас перші вбиті, як вважається, хоча насправді вони не зовсім перші вбиті, це Нігоян і Жизневський. Жизневський, так. Нігоян і Жизневський. Вже після цього, скажімо так, був пройдений Рубікон мирного протистояння. Саме мирного протистояння, і почалися вже більш жорсткі заміси, коли робилися з міліцією з цією, тому що вони стріляли бойовими патронами, по суті. Вони почали кидати в людей, мирних протестувальників, на той момент ще мирних протестувальників, світлошумові гранати, обв'язані всяким там лахміттям осколочним, яке прилітало під ноги, робило ноги. Осколки там, коротше, були різні приколи, мені прилітало теж під ноги там багато разів, але захист спрацював і нічого, цілий залишився в цьому плані. Особисто по мені прилітали сталеві кулі. Біля мене мається на увазі. І коли розказують мені, що стріляли там резинками, це все фігня. Тим паче, що у нас вже були загиблі на той момент. І тільки після цього вже почався, скажімо так, протистояння з мусорами. Вирішили, що Януковича потрібно в будь-який момент, як тільки до нього доберемося, можна було б його викинути з країни нафіг. От. Якось так, в принципі, спочатку починався дуже мирний протест, який із-за неадекватності влади, яка намагалася то ввести там війська, хотіли вони ввести, то ще щось, то штурмували постійно, то побити намагалися. Із-за цього цей мирний протест переріс просто в самозахист. Тому що я колись їхав, я не пам'ятаю, що це за число було, їхав з Груші, там перед ночі було. Я заходжу в метро, переді мною хапають хлопці і просто утягнули невідомо куди. Я побіг, вже я не зміг наздогнати їх просто. Тобто просто викрадали людей, потім їх знаходили мертвими поза Києвом, знаходили катованими людей. От із-за цього цей мирний протест переріс на той момент ще навіть не збройне протистояння, тому що протестувальники на Майдані не мали ні зброї, нічого, крім що могли коктейлі, брусчатка, бити якісь були, рогатки були і щити дерев'яні були. У кого були там металеві щити, хто вже на той момент забрав у мусорів щити. От. Якось так. Ось я бачила питання,
Што зараз вынікі вось того супрацьстаяння? Скажы, калі ласка, колькі па часу стаяў Майдан? Таму што тут таксама хлуслівая інфармацыя ёсць, я яе бачу, і яна мне не падабаецца, таму што Майдан насправді стаяў уже не 2 тижні. Майдан? Ні, Майдан десь приблизно 4 місяці. І яшчэ пасля таго, як ужо скончыўся Майдан? Навіть більше, ніж 4 місяці, навіть більше. Вынікі, якія вы зрабілі зараз пасля 2014 году, вось што зараз ва ўкраіне адбываецца, ці мы ведаем, што пашлі рэформы і іншыя справы, то бок, наколькі Майдан апраўдаў сябе? На той момент Майдан виправдав себе повністю. Повністю. Тому що дуже багато чого змінилося. Наприклад, та ж сама поліція 2014 року, яка тільки там починала з'являтися, це були бубочки такі собі нормальні, там, хлопчики та дівчатка, які за ідеями, за позовом серця пішли туди. Єдине, звісно, у нас є проблеми зараз з тим, що у нас постійний міністр Аваков провалив цю реформу, можна назвати це так, і за це він буде покараний 100%. Аваков чорт, я ще раз заявляю про це відкрито. І, звісно, Бубочка, який підтримує Авакова, також буде покараний за те, що реформа поліції настільки знехтована. Але у нас відбулися дуже круті реформи, от вже почалася війна, і це, наприклад, реформа децентралізації влади, коли там гроші залишаються на місцях, ми місцеву інфраструктуру відновлюємо за рахунок цих коштів. Ми, що завгодно, що потрібно, в принципі, в цьому регіоні, те і буде, скажімо так, робитися за наші кошти. У нас залишилось 10 хвилин, через 10 хвилин буде відрубати. От. Ми адновім трансляцію. Мабуть, є питання, або питання з чату будемо брати. Більш-менш така ситуація зрозуміла. Я хотіла почути коментарі. Я хотів би відповісти, зараз зачекайте, я хотів би відповісти на один коментар, я зараз побачу. Нам не треба Майдан, нам треба свобода. Щоб добитися свободи, потрібно заслужити її своєю кров'ю. Якщо ви думаєте, що хтось вам принесе свободу на блюдці, ніхто вам ніколи свободу не подарує. Україна це зрозуміла в 2014 році. Ми хотіли свободи, ми її добивалися на Майдані. За це нам дали велику війну. Велику війну з великою кількістю жертв. І ми хірячимо москалів, продовжимо хірячити москалів за нашу свободу, тому що ми – це незалежна і соборна країна, а не якийсь там улус цієї орди. Так. Дякую. Вероніка. Я смотрю, что завис чат. Зависла картинка. Нет, чат іде, я його бачу. Я теж бачу. Нет, чат я вижу, картинка зависла на... У мене зараз все йде на трансляції, я бачу, все повинно бути нормально. Іде. Обновіть просто у YouTube. Хорошо, обновляю. Повтори мне вопрос. Вот, все, обновился. Так, ці є коментарі, що додати? У нас тут 8,5 хвилин, ми потім обновимо трансляцію. Просто ми людей просимо виходити і підтримати зараз кандидатів протесту. Я вам сейчас прочитаю самый лучший комментарий, который Сергей сегодня тоже написал в нашем чате. Тут уже, конечно, их очень много. Пишут насчет того, что не будет кровь. Если мы выйдем на протест, то будет кровь. И будет кровь, и там Лукашенко просто так. Вот он пишет здесь, да. Он здесь. Хотів би зауважити. Хватит быть тупыми терпилами. Хотів би зауважити, що кажуть, якщо ми вийдемо на протест, буде кров. У вас вже є кров, і вона буде у вас кров. Тому що те, що вас вбивають і арештовують, це вже кров. Це ви хочете в своєму манімірку сховатися. І думаєте, якщо ви сховалися в своєму манімірку, то цього не відбувається. У вас сидять люди по тюрмам.
Те ж саме було у нас з диктаторськими законами, якщо ви не пам'ятаєте, чому нас московити називають кастрюляголовими, да? Тому що коли в 2014 році нам заборонили каски вдягати на голову, щоб ви розуміли, нам заборонили законодавчо. І люди в знак протесту вдягли кастрюлі на голову і всякі ці, щоб осколками голову і осколками і дубінками не пробивали голови нам мусора. Кров у Да, вас то же уже є. самое. Вот он то же самое написал, что не будет повода для задержания, тихий мирный протест. Они найдут повод, уж поверьте, зашлют одного, он крикнет что-нибудь и пошло-поехало. Не обманывайте себя. Если вы хотите протестовать, будьте готовы сидеть на сутках, получать штрафы и пиздюли. Ибо, как сказал когда-то Шушкевич, свободы без жертв не бывает. И вот Сергей ему то же самое ответил. Если не хотите протестовать, то будьте готовы к тому, что получите примерно то же самое. Но размазанное тонким словом. Рабство, нищета. В итоге придется валить из этой страны. То есть все равно мы сейчас это получаем. И получают все, кто столкнулся с этим, они это получают. Все, кто ходил по судам, у кого дети безвинно сидят в тюрьмах, у кого дети погибают в армии, все это получают. Когда они приходят и начинают потом плакать, что «так а мы же не знали, а что мы сделали, мы ходим по этим судам». Нету судов, нету выборов. И если вы готовы бороться за своих детей и за себя, вы готовы к тому, вы должны быть готовы к тому, что, конечно, они эту власть не отдадут. Они и сейчас ее не отдают. Вот то, что сейчас, представьте, вот они сидят, эти тихари, целый день, у них какая зарплата? Они вот, как дочка моя сказала в своем видео, что они приходят, когда приходят к своим детям, что они им рассказывают, как прошел их рабочий день, как они похищают беззащитных людей, как они их бьют, как они воруют. Они это не расскажут. Мы их всех содержим, самую большую милицию. И мы будем содержать их еще больше, они нас будут бить еще больше. Пора уже выходить и думать об этом, именно в этом моменте, в эту сторону и понимать. Поэтому Лукашенко сказал, я синими пальцами за власть держаться не буду. Вы видите, что он делает? У него кровавые пальцы с 96-го года. Он будет держаться кровавыми пальцами. Он сейчас это делает. Дан вчера приказ КГБ. Людей похищать, бить. Светлана Тихановская, которая была скромной домохозяйкой, мы с ней встретились в парламенте, она была в масочке, она сказала, я не даю комментариев, выскочила, когда группу не зарегистрировали. Сейчас ей пришлось взять это знамя Сергея и выйти бороться за своих детей. Коснулось и ее, вы понимаете, неважно, сколько у тебя денег, в каком слое ты живешь. Рано или поздно касается всякого. По-другому никак. Так, ёсць пытанне ў чаце. Што народная грамада будзе рабіць, калі перапрызначаць дзеючага кіроўцы умоўнага? Мы яго называем, дарэчы, НИО, незаконна абраны. Незаконно исполняющий обязанности президента. Сейчас мы перегрузимся. Я этот стрим делаю в том числе. Сегодня я должна была записать Валентина Троцкого, и мы должны были выставить объявление о остальных пикетах по Беларуси. Но сейчас я делаю это в таком порядке стрима. Завтра будут объявления уже графические по всем соцсетям. Сейчас, когда уже стрим обновим, я сделаю объявление конкретно. Я вижу, что нас смотрит вся Беларусь, по каждому городу, как дальше продолжаются протесты и что мы будем делать сейчас. Ну, дарэчы, так, нас глядзіць не выключна Беларусь. Вельмі я бачу, багата украінцаў до нас долучилось. Адразу папярэджваю, антымайданаўцы будуць заблакаваны. То бок я тут, такога не будзе ў чаце, калі вы ідзеце супраць Майдану. Майдан, я прыватна ведаю гэтую гісторыю, і мы сёння спецыяльна запрасілі Олексу, канал Пірс на адрес, тому што ён быў адзін з удзельнікаў Майдану. Таму адразу папераджаю вас, калі будуць абразы на аднаго з удзельнікаў сённяшняга стрыму, гэта адразу бан. То бок я ні з кім тут папярэджання будзе. Ну, я хотів би тут сказати з приводу Стоп Майдан, бла-бла-бла, там пишуть, у вас ботів доволі таки багато буде набігати. І московити, я пам'ятаю просто по Сірому коту, коли йому модерувати допомагав, там велика кількість ботів буде лізти. Так от, якщо ви хочете сказати щось проти Майдану, давайте включимось в спілкування. Чому ви пишете просто Стоп Майдан?
Я вам пояснюю, що без протестних акцій ви нічого не доб'єтесь. Вас заб'ють в своїх домівках. Якщо ви хоча б трохи незадоволені владою і будете сидіти мовчки, як в тому анекдоті, пам'ятаєте? Я мовчав, коли там прийшли за тим-то, тим-то, там, я мовчав, коли Так. прийшли за тим-то, тим-то, а коли за мною прийшли, то вже нікому було і слова сказати, мене просто забрали і все. Те ж саме відбуватися буде і у вас. Те ж саме відбувалося колись у нас, але ми мовчати не стали. Якщо ви думаєте, що у нас там 100% всієї України там підтримало Майдан, ні. Це не було не 100%. Це було приблизно там відсотків 60. Ну, мається на увазі 60-70% там всім іншим було або пофіг, або вони були проти. Багато було тих, хто взагалі не в'їжджав, що відбувається. Люди, які були на Майдані, які приймали участь в Майдані, це 3 мільйони десь приблизно людей. Це в загальному за весь час. Всі інші або, може, щось привозили на Майдан, або грошима спонсорували там, або сиділи навіть на диванах, дивилися ті прямі трансляції, які велися з Майдану, і переживали за тих людей, які борються за нашу свободу. Вони підтримували хоча б так, розповсюджували по соцмережам. Я вам можу сказати, що головною зброєю Майдана це були постійні прямі трансляції. Постійно не припинялися прямі трансляції з Майдану. З Грушевського, якщо хтось пам'ятає, громадське транслювали цілими сутками. З Майдану трансляція йшла цілими сутками. Просто веб-камери, які стояли і показували, що відбувається. Ён быў натхнёны і малады, іх не злічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў понад плошчаю дым. Ён спяваў «Зруйнуем турму», яны спявалі за ім. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Напевно, Вероніку Мур треба хутка додати. рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Ведалі словы на памяці спеў, неслі па вуліцах так, што ў кроў кіпела. Розповідай, коли ласка, покуль ми підключимо. Так, на чому я там зупинився? Вибачте, у нас закінчився час в зумі, прийшлось перезавантажитись. Я трошки збився. Дивіться, Женьок і Макс пише, подивіться відео про розборки в Броварах. Це те, що приніс Майдан. Вам це не приніс не Майдан, Женьок. Не потрібно брехати, синочку. Це принесли такі люди росіянської, скажімо так, наружності, які є у нас досі у владі. Ці розборки принесли. І щоб ти розумів, розборки такого масштабу відбуваються по багатьох країнах. На жаль, я ж сказав, що оскільки Аваков чорт, нам потрібно буде ще з ним розбиратися. Так що давай про Авакова і про те, що відбувається там, перестрілки без потерпілих і без жертв, то давай краще. Не розказуй, будь ласка. Вас вбивають і без цього. Вот есть комментар, Вероника, мабуть, мы прокомментуем. Что Лука пойдет на честные выборы? Белорусам бы хотелось, чтобы он пошел на честные выборы, но Лука, скорее всего, не пойдет. И что делать тогда? Я не зовсім розумію цей коментар, але просто я хотіла б зараз, Вероніка, давайте пояснім.
што для нас ёсць фамілія Лукашенка і што для нас ёсць канстытуцыйнае права абіраць. І чаму яны паміж сабой не супадаюць? Так, тут питання про Майдан. Вероніка, ви чуєте нас? Да, уже слышу. Уже вошла. Я здесь. Меня слышно? Так, Я А так. ви, слышу. напевно, не чули моє питання. Нет, не слышала. Добре, зараз, Олекса, тоді поясни на рахунок Майдану, а ми потім, я звернусь до Вероніки. Питають, просять, щоб я розказав, як ми захищали лідерів Майдану. Я вам поясню, що Майдан – це соціальне явище, у якого не було лідерів. Це народ, який вийшов, і потім вже, скажімо так, після Майдану, ну і під час Майдану народжував лідерів з народу, просто з людей. Це не було так, що прийшли якісь люди, сказали там, ну там намагалися прийти сказати, їх політики, там їх били, виганяли. Це, я ж за що казав, класно, чим класно для вас, от, наприклад, така організація, як у Майдану була. Приходять, відкритий мікрофон, купа спікерів, хто хоче, той і висловлюється. Хто класний спікер, хто має класні ідеї, він їх реалізовує. Ви не забувайте, що Майдан – це культурне явище в якому ще плані. Створювалися на Майдані картини, створювалися пісні. Там, ну, це не так було, що ви думаєте, що просто всі билися постійно. Ні. На великій території, на великій площі були люди, які постійно сиділи, малювали, сиділи, розказували казки якісь, читали книги, читали вірші, писали вірші, грали на піаніно, привезли туди піаніно, грали на піаніно, на гітарах. Бодя Кутєпов ходив, грав на баяні, всякі сороміцькі пісні про наших політиків. І не було у нас ніяких лідерів Майдану. Вони потім вже в сотник, ну коли сотні Майдану організовувалися, сотники стали люди з народу, більшості своїй, стали якимись керівниками якоїсь рушійної сили. А ви кажете, як нам захистити своїх лідерів? Якщо вам не подобається, що когось заарештували, ви влаштовуєте акції протестів. Але тут є один момент дуже важливий. Якщо ви влаштовуєте акції протестів, то ви повинні розуміти, що якщо когось затримали, лідера типу якогось, то на його місці повинно з'явитися ще 10 таких лідерів. 10 лідерів таких же самих повинно з'явитися. Затримують 10 лідерів з народу. Повинно з'явитися 100 лідерів з народу і сотня ще організацій, якихось нових. Розумієте? Соціально-культурних якихось організацій. Ну, це не в них ніякі не воєнізовані організації. Розумієте? І якщо зрозуміють, що когось затримувати це тупо і не працює, вони просто не будуть затримувати. Вони будуть всіх підряд, правда, валити тоді вже. Але у вас вже буде організація певна. Розумієте? Головне, щоб у вас не було такого, ви повинні не забувати, привіт, Василь, ви повинні не забувати, що коли ви, наприклад, влаштовуєте акції протестів, ви ж і повинні слідкувати, щоб до вас не примазувалися всілякі люди, які, наприклад, хочуть там пограбувати магазин, наприклад, під цю мулічку. Так? Щоб не було такого, як в 1917 році, коли там робили революцію одні, потім прийшли більшовики, там все захопили, там поділили, забрали собі все і сказали, о, пацани, все норм. Ну, щоб просто не дискредитували ваші протести. Ви повинні самі це контролювати і припиняти протиправні дії якісь на перших порах. У вас є в Конституції, у вас ж є, я так думаю, право там захищати себе, там, своїх близьких. Я просто не читав Конституцію Білорусі, на жаль, не можу сказати. У нас є певні права в Конституції, ми захищали свої конституційні права за допомогою Майдану. Так, я зараз хотіла би звернути увагу, до нас долучився пан Василь.
гэта канал «Наша Украіна Русь», таксама удзельнік Майдану. Мы запросілі сёння нашых украінскіх сяброў, таму што яны прайшлі вельмі складаны шлях, і мы зараз хутчэй іх запрасілі, каб яны падзяліліся гэтым вопытам сваім, каб мы вылучылі тыя памылкі, якія зрабілі з боку Украіны і не дапусцілі таго, што адбылося падчас, калі януковічская влада была ва Ўкраіне, яна таксама была вельмі злачынная. Украінцы, вось гэты сацыяльны выбух, ён фармаваўся не адзін дзень і нават не адзін тыдзень. Таксама у іх вось гэта шматгадовая жудасная сітуацыя, якая проста давела людзей да таго, што у нас зараз пачынае зараджацца ў нашым суспільстве. Мы сёння запрасілі украінскіх сяброў, каб яны параілі нам, што рабіць, і параілі, як лепш рабіць, каб у нашай краіне падзеі не былі падабаныя на украінскі сцэнар. Мы не заклікаем зараз ісці крок у крок, але мы вельмі з вялікай дапамогай у тым ліку украінскіх сяброў мы можам вылучыць гэтыя памылкі разам усе і пачуць іх. І яны дзеляцца насправдзе вось тым жывым опытам. Гэта не метадычкі, па якіх працуюць зараз наша ўлада. Гэта нажыва ўсё адбывалася, і яны прайшлі гэты шлях, і зараз гэта краіна, якая праводзіць рэформы. І яны таксама выходзяць на Майдан, калі ім нешта не падабаецца. Але гэтыя Майданы пасля 2014 году, усе мірныя пратэсты, і мы бачым вынікі гэтых пратэстаў, то бок влада рэагуе, влада ўжо баіцца, што можа зноў змяніцца сітуацыя ў краіне. Яны гэтага не дапускаюць. Таму, пан Васіль, я вас вітаю. Зараз мы размаўлялі з Олексою. Ён распавядаў, што адбывалася. Зараз ён закончыць, і я б хацела Веронікі даць слова, і потым звярнусь да вас. Добре, дякую. Я сейчас как раз отвечаю здесь в чате. Большинство пишет, что у нас действительно, у нас Майдан, у нас не понимают, что Майдан — это площадь. У нас была площадь 2006 года, у нас была площадь 2010 года, которую Лукашенко точно так же разогнал. Он запустил туда провокаторов, много людей за это село, многие были избиты, многие были ранены. И у нас ужасно этого боятся. И вот с 2014 года Лукашенко все время вбивал голову: хотите, как на Украине, и Майдан, Майдан, Майдан. Это была такая пропагандистская штука, что многие даже не понимают. Майдан — это площадь. Это площадь, на которую мы выходили, например, вот в декабре, когда были акции за независимость Беларуси. Без площади, площадь — это народное волеизъявление. Только на площади, только на улице. Вы посмотрите сейчас, вот то, что сейчас делается, эти мирные пикеты, на которых стоят люди, стоят тысячи людей, стоят часами, это и есть Майдан, это и есть площадь, на которую вы выходите. У людей, наконец, я простояла на пикетах целый месяц в прошлом году. Мне было страшно, особенно в регионах, смотреть. Люди шли, смотрели себе под ноги, они даже не смотрели прямо. Сейчас вот я езжу, и я стояла на этих пикетах, и я стояла в Гомеле, когда объявляла. Люди на этих Майданах, на этих пикетах, на этих площадях, у них глаза начали светиться надеждой. У них еще нет веры, нет у них еще веры. Так им долго вбивали вот это, что ничего не будет, потому что весь прошлый год я только отписывалась: ничего не получится, ничего не будет, ничего не будет. И вот я говорила и скажу сейчас: Сергей смог пробудить в людях надежду. У людей в глазах появилась надежда. Веру, если мы будем выходить каждую неделю. Я сейчас прошу всех, кто меня слышит, белорусы, 7 числа ничего не меняется. Мы также выходим на эти мирные пикеты. Мы стоим, мы общаемся и говорим то, что мы думаем. Появляется вера. Через месяц уже, вот я смотрю, у половины, даже в чате, у тех, с кем общаешься, в комментариях, появляется вера. Посмотрите, как испугался Лукашенко. Он больше всего боится нашей веры, нашей надежды, нашего объединения. Потому что Майдан — это... Почему в Советском Союзе были всегда эти демонстрации, этот праздник, когда люди объединяются, смотрят друг друга, ощущают друг друга, вот эти плечи, видят глаза, понимают, что мы рядом, заряжаются друг от друга. Вот это и есть площадь, это и есть по-украински Майдан. У нас площадь, пляц воли.
То есть эта воля рождается только когда мы все вместе. И если мы будем выходить, каждый, так как по стратегии Николая Статкевича сейчас, 7 числа, в это воскресенье к нам добавляются города 100-тысячники. Это 17 городов по всей Беларуси. Хотя, несмотря на то, что они должны были долучиться только 7 числа, уже 31-го стояли. Вот я проезжала через Гомель, когда я потайными путями добиралась в Минск из Гомеля, я проезжала через Жлобин, свой родной. Я хотела выйти, увидела, что люди стоят с флагами, и уже есть этот пикет, эта площадь. Но я решила, что мне самое главное, мне нужно было добраться в Минск, мне нужно было не сесть на эти сутки, мне нужно было, по крайней мере, выяснить даже, что с моей дочерью, где она, поэтому я не стала выходить, чтобы не попасть уже, чтобы меня не забрали на сутки в Жлобень. Поэтому на 7-го у нас к нам долучаются города 100-тысячники. 14-го должен выйти Николай Статкевич, вся Беларусь. Приходите на пикеты, общайтесь там. Это и есть вот эти майданчики, площади, где вы между собой общаетесь. Не надо слушать пропаганду, не нужно слушать Лукашенко, который пугает людей Майданом. Поэтому мы сегодня и написали: не будет Майдана, будет дезинсекция. Все, просыпайтесь, люди, выходите в каждом своем городе. Почему он так испугался? Ведь люди выходили в 6-м году, в 10-м, только в Минске. Это была часть какая-то в замкнутом пространстве, откуда со всей Беларуси тогда стянули милицию, войска, а сейчас у них не хватает ресурсов. Они сейчас растерялись, потому что в каждом городе уже сотни тысяч людей. Мы, когда собирались в марте с моими, скажем так, ну, оппозиция в Жлобине, мы собрали 6 человек, мы люди совершенно разными взглядами, то, что все время нам говорили, оппозиция, почему вы не можете объединиться? У нас во многом отличаются взгляды, у нас во многом отличаются, скажем так, методы достижения целей. Но мы тогда сели все вместе, и мы сказали, что наша мечта 9 августа вывести в Жлобине хотя бы там 300 человек. Это город, в котором 80 тысяч населения. Если 300 человек выйдут на вот эту площадь, майданчик перед райисполкомом, это будет огромная победа. И представляете, вот я еду 31 числа, и я вижу эту огромную толпу, которая стоит очередь. Ну, мы белорусские, мы такие, мы очень как бы дисциплинированы. Мы стоим в масках, мы стоим метр друг от друга. Хотя в Гомеле уже как-то так избивались, забыли уже и про коронавирус, но вместе с тем мы помним про это. Мы бережем в том числе и друг друга. И стояло уже больше 300 человек. Больше 300 человек. То есть уже вот эта революция сознания, тапочная революция, революция сознания, то, что происходит в глазах, это надежда. Вот. Не нужно бояться, если мы в каждом городе будем выходить, на каждый маленький эти майданчики, наши площади, общаться друг с другом, наконец-то почувствуем себя гражданским обществом, а коронавирус нас сплотил. Это горе, большая беда к нам пришла. Лукашенко хотел нас уничтожить, но он не думал, что так сплотит белорусов этот коронавирус, это горе. И вот мы будем выходить на каждый пикет. Вы видели, на пикетах людей не трогают. Вы видели, что... И запомните одно, не надо бояться приходить на пикеты. Кого сажают на сутки? Это нас, активистов, тех активных, на которых, вот сказал правильно наш друг из Харькова, что на место каждого лидера вот на этих пикетах появляются 10, появляются 100, мы не стадо баранов. И сейчас мы видим в городах, что появляются новые лидеры в каждом городе. Их забирают, появляются еще. Люди начали просыпаться. И вот это сейчас наша задача. Революция сознания. Поймите, каждый из нас лидер. Не надо бояться. И не трогают тех, кто приходит на пикеты, не трогают тех, кто ставит подписи. Но вы общаетесь, вы видите, вы узнаете друг от друга правду. И вот это самое главное. И вот это то, что он боится больше всего. От тут Дякую, Олекса. є один моментик такий, тут наш друг з Києва, скажімо так, написав: хочете, щоб був сценарій Арменії, вийдіть всі. Якщо вийдете не всією країною, то, на жаль, у вас буде як сценарій України. Ну, Майдан мається на увазі. Просто вам прийдеться більше цього всього робити. Якщо ви всі, прям всі, вся країна не вийде. Ну, нічого страшного, бувають такі сценарії. Я згодна абсолютно. Пан Василь, я вельми рада вас бачити. А ви
безпапярэдне знаходзіцеся ў Кіеве, і Майдан адбываўся, што называецца, не толькі на вачах, а ён, мне здаецца, вас ён прыватна пранізаў і праз сэрца, і праз душу. Вось ужо прайшло амаль 6 год, нават не амаль, уже прайшло 6 год, калі адбыўся Майдан. Вашы меркаванні вось ужо процягам гэтых год, з чаго ён пачынаўся, то бок чаму адбыўся гэты сацыяльны выбух ва ўкраіне, і якія вынікі зараз з таго Майдану ви можете зрабіць прыватна ад сябе? Дякую. Друзі, всім доброго вечора, доброго здоров'я. Вітаю Білорусь, вітаю канал Народної громади та колег, друзів в студії. Друзі, ми є вільні люди, українці та білоруси. Ми колись давним-давно знаходилися в одній державі. І в нас у той корінь духу, який колись був вільний, сильний, він приспаний. І ми маємо пробудитися. І так трапилося, що в Україні не вперше ми виходили на Майдан. Ми виходили в 90-му році, ми виходили в 2004 році. Потім в 2010-му був податковий Майдан. У 2014-му відбувся останній Майдан. І це постійно боротьба за права та нашу волю і свободу. Майдан просто так не виникає. Коли влада наступає на громадянські права наші, самих звичайних, самих простих громадян України чи Білорусі, вона постійно нас тисне і не дає нам реалізувати свої свободи. Тоді у нас виникає здорове запитання, чому так відбувається? І найкращі люди, самі передові, в моєму розумінні це так, ті, які не бояться висловитися, не бояться піднятися, не боятися очолити протест, чи просто вийти навіть сам і сказати, я так більше не хочу. Ну а що почався останній Майдан? Це почалося з того, що по великому рахунку Янукович розвернув асоціацію, адже він сам на протязі останніх 2 років, його партія регіонів казали, ми підпишемо асоціацію, ми рухаємося на зустріч з Європою. І коли Путін йому наступив на хвоста, він розвернув ситуацію в зворотній напрямок. І 21 листопада в день, адже 21 листопада у 2004 році розпочався Майдан Помаранчевий. І так співпало. Вийшли люди, вийшли студенти, в основному це була молодь. І ці дні протікали дуже мирно, дуже спокійно. Але наступив момент, коли Янукович рішив розігнати. І це була ніч. Це була ніч, здається, 31 проти 1 грудня. Коли били студентів так сильно, там ламали кістки, ламали черепи, знущалися як тільки могли. І цих кадрів у хроніках є дуже багато, їх можна знайти і побачити. І, друзі, 1 грудня 1 мільйон людей в Києві вийшли і сказали своє «ні». Було дуже далеко до того моменту, коли почалися протистояння. Адже кроваві протистояння почалися потім, 23 січня, перші були вбивства. А з 1 грудня до 23 січня, рахуйте, друзі, 50 днів. Я дуже пригадую добре, коли в ніч з 31 на 1 грудня, новорічну ніч, так само 1 мільйон людей вийшло підтримати Майдан і показати, що ми, українці, любимо свободу та в демократичний спосіб виступаємо, без насилля і без цього. Але коли 23 січня пішли перші вбивства і вбили тоді же вашого Михайла Жизнєвського, він був, на жаль, він був першою жертвою тоді, загинув. Тоді загинув і Нігоян, і тоді вбили, зараз боюся, згадаю, в часі скажу, зі Львова, 50-річного альпініста скалолаза, я зараз згадаю, скажу, але в даній ситуації це не так важливо, якби імена, важливо суть. Василь, Пішли це саме перші... на Майдані. Так, пішли До цього викрадення. просто ще були вбивства. Я просто хотів би, щоб не забували про тих, кого вбивали до того.
Так, Пір, це були, то були локальні, але постійно наступали на автомайдан. Адже у нас паралельно з Майданом був автомайдан. Так. І от ви зараз можете побачити Сергія Пояркова, яскравого представника автомайдану. До речі, це дуже чудовий, цікавий український блогер, який відстоював позиції не тільки в 2014 році, а й раніше. Тобто послідовним був. Але повернемося. Тоді, коли почали нас вбивати, тоді вже радикально почали діяти і ми. Але у чому виявлявся радикалізм? Це просто ми їх не розстрілювали, ми просто чинили опір більш відчайдушно. На водомети їхні ми кидали коктейлі Молотова. Друзі, по-другому не вийде. І той же самий бронетранспортер, який в'їхав в, скажімо, одну з барикад, його закидали коктейлями. Але в людей ніхто, поліцейських, тобто колишніх мінтів, ніхто не стріляв. Вони перші почали. І з нашого боку загинуло 100 людей. Там, здається, 102 чоловіка. 102. Я боюсь помилитись. 102, так. От. Тобто влада собі розв'язала руки повністю 18 лютого 2014 року. Це зранку, в 10-й годині, коли пішли до Верховної Ради в Маріїнському парку, там тітушки вбивали на очах в тих же мінтів. І ті ж мінти вбивали наших громадян, які вийшли на мирний протест. Зброї не було, нічого не було. Були тільки... Так, були ті каски. До речі, я вашу трансляцію трішечки бачив. Друзі, я не міг з самого початку долучитися. І про ті самі каструлі, про які не раз образливо говорять. Люди одягали, тому що забороняли каски, забороняли багато чого. І, до речі, 18 числа я так само приймав участь. І тоді нас, за 18 числа нас десь чоловік 30 вбили, не менше. Друзі, коли ти бачиш, коли твої, ти навіть не знаєш. Бо так трапило, що з мого оточення нікого не вбило, але вбило самих кращих громадян України в той момент. І в тебе серце кров'ю обливається. Звичайно, ненависть. Ненависть процвітає, тому що твої же співгромадяни, але які озброєні, і які на харчуванні, які з твоїх податків платяться, вони тебе вбивають. Як ти маєш поступати? Звичайно, ти чиниш опір. І ось за ці останні 3 дні вбивства, я вважаю, що Янукович та влада вбивали. Це братовбивча була ситуація на Майдані, адже українці дійсно вбивали українців. Хоча кажуть, що там теж були запрошені з російського вимпела чи звідки, переодягнуті в нашу форму. Але як би там не було, Яник дав дозвіл. Звичайно, протистояння 3-місячне взяло гору. І коли в останній момент сказав Парасюк, що ми йдемо, нас нічого не зупинить, у влади ноги протремтіли, і Яник, звичайно, накивав п'ятами. І я чув, як Пір казав, так, Майдан 2014 року виконав свої завдання. Але підла Росія в очільнику Путіну розв'язала війну проти нас. Адже криваві вбивства закінчувалися 20 числа лютого, а медалька, виписана за взяття Крима, була саме 20-м оформлена. Тобто Путін цілеспрямовано... Ще до окупації, до початку окупації. Так, звичайно. Це входило в плани. І, можливо, вбивство людей на Майдані – це був один з планів Путіна, але руками українського президента та українських силовиків. Тому, друзі, страшно, так. І мені було страшно. Але я знав, що якщо я не піду, мені буде соромно дивитися в вічі моїм дітям і дружині. Дружина десь там, в краєчку, затискала свої губи і не хотіла мене пустити. Вона десь могла там сказати «не йди». Але я знав, що я мушу йти. І йшли такі самі люди, як я, і мені подібні. Так, страшно було, я повторяюся. Але ми не думали про те, вб'ють мене чи не вб'ють. Ми хотіли свободи. І не свободи раді свободи, щоб сказати, що я там колись був, чи там, можливо, я був дотичний до цього. Ми знали, що цей момент, знаєте, є такий вислів перейти Рубікон. Влада перейшла свій Рубікон, почала нас убивати, а ми дали собі кожен слово, ну, здається, мені так було, принаймні від мене, що ми не попустимо це владі. Або вони нас,
або ми її. І якби Путін не розв'язав ту війну у 2014 році, ми би перетворили би реформи дуже швидко у правильному руслі. А уявіть собі, коли Яник розібрав нашу армію на запчастини, абсолютно. Всі силові блоки були очолені російськими емісарами з їхніми ж паспортами та з нашими високими посадами. І уявіть собі, що це все кодло тікає. Очільника Міністерства внутрішніх справ немає, начальника Генерального штабу немає, міністра оборони немає, прем'єр-міністра немає, президента немає. Одна легітимна Верховна влада залишила. І слава Богу, розумні люди, здорові сили у владі знайшлися у Верховній Раді. І вони очолили. Там деяких заставили, просто скажімо так, сказали, Ну, краще так, давайте так. робіть, а інакше... Все вірно, але здорові сили так само були і в Верховній Раді, які, от, до речі, недавно бачив інтерв'ю Турчинова в Олексія Гончаренка, де він розпитував Турчинова, як це було. І Яник погрожував його вбити. Він міг бути так само вбитий, як. Але іноді виникають запитання, а чому саме не вбили? Там, наприклад, когось на зразок, як Турчинова. Я так вважаю, що вони боялися їх вбивати по одній простій причині. Бо якби вбили когось з високопоставлених чинів, вийшла би не 300-500 тисяч, а вийшло би половина України. І при тому всьому, що на Майдани в Києві виходило по різних підрахунках від 100 до 200 тисяч людей в різні часи. Було навіть таке, що і 500 000 виходило. А 1 лютого, от 1 грудня, коли от студентів побили, вийшов весь Київ. Але ж виходили у всіх обласних центрах, у всіх містах великих, адже окрім обласних центрів у нас як мінімум 250 тисяч, це малі обласні центри. А є і міста, які мають 200, 300, 400, 500 тисяч. І от ці великі міста вийшли. Там Тоді влада, мільйона звичайно, 3, скоріш за все, десь приблизно вийшло в той момент. От в самі критичні часи такі об'єднання були. Тому до чого я веду? Друзі, не бійтеся виходити. Бійтеся бути байдужими. І відсидітися в стороні. Відсидітися в стороні не вийде. Знаєте, я не знаю, у кого є такий вислів, але приблизно він звучить так. Коли прийшли за лідерами партій, це було в Німеччині, здається, великих партій, їх арештували, чи можливо в Радянському Союзі, неважливо, червоний терор та коричневий терор в Німеччині та в Союзі, він одинаково діяв. То я відсиджувався, адже прийшли за ними. Коли прийшли за профспілковими діячами, ну вони ж не за мною прийшли. Коли вони прийшли за євреями, адже я не є євреєм. Але коли прийшли вже за мною, то не було кому замовити за мене слово. Тому, друзі, робіть з цього висновки. Я не знаю, як ви це саме відчуваєте, і чи зміг я донести до вас, власне, мою думку, але ви повинні одного розуміти, що за вас, вашу роботу, на жаль, не зробить ніхто. Так само, як за нас зараз, українців, щоб протистояти Росії, не зробить ніхто. Так, дотично, нам допомагають різні країни світу. Але основна задача лежить на наших плечах. Тому, відстоявши власні бачення, власні права, власну гідність, ви можете вийти на кращий, вищий щабель, і ви станете тією Білоруссю, про яку ви мрієте. А омріяна Білорусь, так і омріяна Україна – це свободи, права громадян її. І влада та, яка буде обрана з вас. І ви маєте чітко усвідомлювати, що окрім того, що ви її виберете, ви її маєте ще чітко контролювати. Тому разом, гуртом ви все поборете. Друзі, я вам бажаю самих всіляких успіхів. І не бійтеся з теплого місця підірвати свій ласкавий зад. Тільки ваш зад має бути упрівшим,
потилиця упрівша і натомлене ваше тіло, але потім ви отримаєте несказану насолоду, тому що ваша родина, ваші близькі будуть захищені. Дякую за увагу. Дякую, пан Василь. Я хотів би ще зауважити одну тут деталь. Тут просто багато хто пише виходити і мовчати. Ні. Якщо ви виходите, ви повинні виходити з народною творчістю. Ви повинні придумувати нові лозунги. І чого ви хочете? Ви ж виходите не просто так. Ви повинні виражати свої думки, а не як в совку мовчати в тряпочку. І пан Василь не уводив тему розмови в якесь інше русло. Ви просто не зовсім розумієте, наскільки все взаємопов'язано. Ви кажете, що пан Василь уводить в інше русло про Росію, розказуючи про нацистів, терористів, окупантів, які напали на Україну. Але це продовження. Це було потім. Так, ви повинні бути готові до цього. Що москалям не сподобається те, що ви робите, і ви повинні бути до цього готові. Ви це повинні розуміти також. Це ніхто не каже, що у вас так буде, але ви це повинні розуміти. І ніколи не виходьте на протести мовчки. Мовчки – це не протест. Це коли збираються раби, стають на коліна і починають там цілувати ноги свого господаря. Вільна людина ніколи не буде мовчати. Навіть, знаєте, навіть коли вбивають, ти будеш говорити правду і те, що ти хочеш сказати. Вибачте. І не дарма у нас був лозунг, що рабів до раю не пускають. А раби – це ті, що на колінах стоять. Я розумію, що не в кожного є сила волі і характеру, як можливо в найкращих. Але ви підіть за найкращими, якщо ви відчуваєте, що ви не лідер. І повірте мені, іноді так буває, що Пір правильно попередньо казав, що лідерів зміняють інші лідери. І раптом ви самі станете лідером. Ви навіть цього не відчуєте. Просто це трапиться враз. І в боротьбі разом з побратимами, коли ви відчуєте відчуття того ліктя, коли дихання важке вашого побратима буде не менш легшим чи важчим від вашого, і от тоді ви переможете. Відсидітеся, друзі мої, на жаль, у таких ситуаціях не виходить. І я, до речі, перед тим, як от мав долучитися до етеру, я трішки і коменти бачив. Є дуже гарні, хороші коменти, а є такі, знаєте, боягузливі коменти. Кожен комент має право мати на життя. І ці всі коменти, мабуть, і інші люди чекають. Я не звинувачую ні в якому разі тих людей, які з пересторогою щось пишуть. Ні. Можливо, в часі, через тиждень, другий, ви напишете кращий комент, потужніший і сильніший. І він, можливо, буде мати більшу рацію, адже ви не просто... Це не є боягузтво, це, можливо, такий, знаєте, прагматичний, здоровий розсудок, який приведе до правильного рішення потім, але боятися по-любому не треба. Не бійтеся. До речі, кажуть, в християнських заповідей є 10, ну, таких основних, а 11-та негласна є «не бійся». Чи чули ви про таку заповідь «не бійся»? Я б її, друзі, поклав її, можливо, другим номером після того, якби я сформував таку заповідь. Любіть своїх братів, своїх сестер, своїх батьків і свою землю більш за все. А потім наступна заповідь «не бійся». І якщо тільки ці дві заповіді дали можливість громадському суспільству слугувати взірцем за правило, повірте мені, Україна і Білорусь ніколи б не були пригнічені. Ніколи. Дякую. Дякую, пане Василь. Я б тут хотіла зараз звернутися до чату, який, мабуть, мовне питання спробую підняти. Побач со мною зараз знаходяться українці, знаходиться Вероніка і знаходжусь я. Кожен з нас розмовляє своєю мовою. У нас нема серед собою спречок, і ми чудовно один одного розуміємо. Сябри, мовне питання підіймають провокатори. Ігноруйте. Моє вам жадання. Так, ще Олексій. хотів зауважити, що
Коли був Майдан, мовного питання ніякого у нас не було. Це тільки політики, які там грали на цьому, проросійські політики, які завжди на цій темі грали, підіймали питання про мову. І, до речі, там писали в чаті, що будуть, що і у нас будуть бити російськоговорящих. Слухайте, люди, в Україні не б'ють російськоговорящих. Що ви несете взагалі чуш? У нас на фронті воюють в більшості своїй Так. російськомовні люди. Але я, наприклад, був російськомовним. Я рік, ну майже рік, ще року немає, як я спілкуюсь виключно українською мовою, тому що я просто не хочу спілкуватися язиком нацистів, терористів, окупантів моєї країни. Тільки виключно із-за цього. І тому що я розумію, що мова важлива для моєї країни. Але у нас ніхто не б'є нікого. У нас навпаки утиском більше утискають українську мову, ніж росіянську. А ви кажете, дурість. І тому приклад, друзі, останній раз я був у Криму у 2008 році. До того я їздив в Крим постійно, фактично. Хочу вам такий приклад навести. От це зараз ми маємо в телефоні інтернет, куди хочеш, туди заходиш, можеш спілкуватися. А тоді засіб спілкування йшов через газети. Іду я до кіоску. Це місто Сімеїз. Воно неподалік Ялти знаходиться. Гарне містечко на березі Чорного моря, на самому півдні, південніше тільки Фурос. Ось. І я приходжу в кіоск і запитую, які є газети. І мені таку вереничку газет російською мовою, жодної української. А я тоді кажу, ви мені дайте хоч яке-небудь видання, яке у вас є українською мовою. Любе. І мені кіоскер сказала, що у нас такого нету. Друзі, 2008 рік Україна. Це утиски українців в Україні чи ні? Це утиски. Утиски. Тому, а російською що хочеш. І так само не тільки там. Звичайно, в Києві, можливо, 2, 3, 4 видання було. Не без того. Можливо, в інших містах. Але, а чому 50 на 50? От, наприклад, підходить людина, яка російською мовою розмовляє. Вона бере собі, купує видання російською. Можливо, мені би захотілося щось прочитати, ну, наприклад. Але має бути альтернатива. Тому мовне питання, воно не просто так стоїть. В Білорусі має процвітати білоруська мова. В Україні – ні, українська. У Німеччині, до речі, німецька мова. Ну, тут не про мовне зараз питання. Тому, в Так, принципі, так. Я про що кажу, так, що. Але ми друг друга дуже добре розуміємо. І у нас ніколи не було і немає питань, чому ти розмовляєш. Тому все це надумано. І правильно Пір Снайдер скаже, що ці вкиди роблять політики, яким в мовному питанні цікаво підняти свій політичний рейтинг. Тому розумні люди ніколи би не повинні були підтримувати тих, хто спекулює на цьому питанні. Так само, як на питаннях геїв, Так. як на питання ще чого-небудь. Я не кажу, що я їх якось там сильно люблю чи поважаю, тих же геїв. Але я до них, знаєте, з розумінням ставлюся, бо це є хвороба. Ну, тут різні, скажімо, точки зору з цього приводу є, не будемо зараз не про геїв. Ні, я образно кажу. Тому, але ми повинні розуміти, толерантно ставитися до любих людей. І неважливо, якою мовою славить Україну людина, яка мешкає в Україні. Так. Чи російською, чи українською, чи англійською, наприклад. От вона, можливо, приїхала в Україну і ще добре не вивчила. До речі, не раз бачили ролика на YouTube, де, скажімо, людина, африканець, Зараз зачекайте, И друзі. гнев кипел, и сердце стукали в такт.
Спынілі ў 100 тысяч далоняў і рытм ворагаў біў напавал. Ішлі на муры ва ўсім свеце старым, а ён усё іграў і спяваў. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Так паўстаў шматтысячны рух, воінаў цэлая раць. Можна помнікі зносіць і брук, на камяні разбіраць. Кожны адчуў, прыйшоў яго час сілы аддаць барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас, спявак быў сам па сабе. Глядзеў, як шыльныя рады з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Глядзеў, як шыльныя рады з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Так, ми повернулися. Ми повернулися без пана Василя, але я думаю, що він хотів сказати про те, що немає значення ні мова, ні колір шкіри, не твої сексуальні, там, скажімо так, зацікавленості і т.д. і т.п., ким ти там цікавишся, немає значення. Головне, щоб ти був людиною, був громадянином, який готовий боротися за свою країну і за свої права. А от з приводу афроамериканців і т.д. і т.п., про що Василь хотів сказати, у нас в Україні просто були такі випадки, що вони виявлялися найбільше українцями, ніж деякі інші. Це що стосовно цього. Продовжуйте. Все, ми в ефірі знову, все нормально. Дякую щиро. Я б хотіла зараз дати Вероніці слово і послухати її міркування на конт того, що відбувається в Білорусі зараз. Дело в том, что мне придется попрощаться сейчас. У меня здесь неотложные дела, которые нужно решить. Я хочу ответить на один вопрос из чата. Ну, их здесь много, конечно, но я хочу ответить на один вопрос. Этот вопрос для меня очень болезненный. Когда мы смотрели задержание Сергея Тихановского, мы видели, что люди совершенно неорганизованные, люди совершенно не знают, что делать. Первоначально это было, когда начали выходить на первые такие мирные протесты, кормить голубей. Приходит 30 человек, они ходят, они совершенно не знают, что делать. Сейчас уже как бы немного консолидировались вокруг лидеров, но опять-таки вот это была провокация, наглая была такая провокация, и люди совершенно не знали, что делать. При этом почему-то у нас в Беларуси такая тенденция, что обычно женщины, они как-то включаются и отбивают, не боятся, они отбивают людей, они защищают людей. Мужчины берут телефоны и снимают. У нас почему-то мужское население 70% блогеров. Белорусы, все очень просто. Здесь вопрос был в чате. Что нам делать? Как нам защищать себя? У нас нет оружия. Очень просто. Мужчина пожилой выступал на митинге, на пикете в Гомеле. Вы беретесь просто-напросто, не телефон в руки берете, а сцепляетесь друг с другом, причем сцепляетесь вот так, вы держитесь. Вы создаете живую цепь. ОМОНовцев там было человек 20, вас было человек 500.
Если бы вы их все окружили, держась за руки, они снимались с телефонами, то вы бы могли выпустить и Сергея, и увести его, и группу, и разойтись, и вам бы ничего не было. То есть не телефоны берите в руки, а проявляйте солидарность. Дальше. Провокаторы. Я говорила про это в Гомеле, я говорю и сейчас. Вы видите, это обученные люди. У нас просто Николай Викторович. Вероника, не чуем вас. Напевно, підвисає інтернет. Предупреждал Сергея об этом. Зазвонил телефон, я сижу с телефона, поэтому... Есть некоторые проблемки, я так розумію, там іде просто паралельно звонок на телефон, тому ось, Нету звука, да? все, зараз добре, зараз чуємо, так. Мы знаем, как с ними общаться. Они всегда пытаются вывести вас из равновесия. Они пытаются эмоционально вас вырвать, вытянуть на противостояние. Никогда этого не делайте. Просто уводите их, переключайте, не общайтесь с ними. Обычно мы их переключали на таких же людей, которые там общаются. И там такие боевые всегда есть и бабушки, и дедушки, которые быстренько их сами там, как это сказать, в общем, убирали, они их там... Нейтрализовали. Да, нейтрализовали. Поэтому ваша задача следить за действиями, сплотиться вокруг лидера, смотреть по сторонам, не допускать к лидеру этих провокаторов, смотреть на руки в том числе, потому что, да, они могут вам что-то подбросить. И еще, очень многие у нас забывают, это к тому, что мы говорили в начале, то, что сейчас происходит с Сергеем. Не оставляйте без присмотра свои сумки, свои карманы, застегивайте их, потому что у нас самая такая большая проблема в Беларуси, как у нас расправляются с лидерами, с неугодными, просто подложить маленький пакетик наркотиков. За это у нас можно получить 7-9 лет. Поэтому смотрите за лидером, делайте такой живой щит, не допускайте провокаторов, поддерживайте друг друга. И если вдруг, когда начинается там ОМОН, милиция, вот то, что сделали в Гомеле, когда они пошли, они просто стали толпой и начали кричать «позор, позор, ганьба», и они их выдавили, просто выдавили. Милиция ушла. Все. Люди выстроились опять, это пикет был, мирный пикет. Они выстроились в очередь, записать, отдать свой голос, они общались друг с другом, но они смогли объединиться, они смогли защитить своих лидеров, и они смогли проследить за порядком на пикете. Потому что провокаторы — это то, что сейчас будут делать на каждом пикете. Поэтому сплоченность, умение работать с провокаторами, умение их вычислять и оттеснять от лидеров. И самое главное, не телефоны в руки. Телефоны — это хорошо, но там снимают 2-3 человека. Но дайте, пусть телефоны, пусть снимают подростки. Мужчины, вы должны охранять своих лидеров, своих женщин и свои, скажем так, свои вот эти вот пикеты, ради чего вы пришли. Вот это вот большая моя к вам просьба и обращение. Брат за брата. Сейчас мне придется уже, да, сейчас мне придется уйти, потому что у меня очень много сейчас задач, так как, в принципе, я один из лидеров, и мне нужно решить очень по тому же пикету 7 числа, вот в 9 часов мне нужно выходить на связь, там, решать это все, поэтому я вынуждена отключиться. Мне очень приятно было услышать наших украинских друзей. Я давно хотела побывать с ними в стриме, вот загруженность большая. Я давно хотела, чтобы они были у нас на канале. Я очень рада, что наконец-то мы смогли вести общие стримы. Я думаю, что мы будем продолжать это. Мы сейчас будем держать время, мы хотим выйти, чтобы, потому что многие люди даже не знают, что у нас есть оппозиция, что у нас здесь происходит. Они думают, что тут у нас какой-то рай такой Лукашенко устроил. Нет, это не так. Поэтому будем вместе, будем солидарны. И насчет, да, еще насчет языкового барьера или вопроса. Мищенко — это моя фамилия по мужу. Моя девичья фамилия Ремиська, тоже украинская. У меня мама русская. Дедушка у меня из Украины. Отцы моих дочек
украинцы тоже. 2 мужа у меня было, поэтому украинцы. Я в детстве очень много ездила в Украину, на лето обязательно ездила, проводила. Я вообще никогда не чувствовала никакого барьера языкового. Точно так же, как и в Польше. Я приезжаю, я прекрасно их понимаю. Да, сказать мне сложно, но я понимаю. Мы общаемся на разных языках. Я могу в какой-то мере даже что-то по-украински говорить, на украинском языке, на белорусском. Но думаю я на русском, потому что у меня русскоязычная семья была. Поэтому мне так проще выражать свои, особенно когда я в эмоциях, свои мысли. Но я вообще в этом не вижу никаких проблем. И я думаю, что мы найдем всегда общий язык и друг друга поддержим. И Однозначно. да, и еще насчет того, когда мне говорят, вы хотите, чтобы было как в Украине, я всегда говорю, хочу. В Украине я бываю часто. Последний раз в январе была как раз перед пандемией. В начале февраля я ехала из Борисполя и оттуда летела. И я хочу сказать, что в Украине прекрасно. И если бы там 6 лет не было войны, развязанной Януковичем, а потом Путиным, то нам до Украины было бы, мы мечтали бы жить, как живут в Украине. Сейчас они живут так, как мы живем, при том, что у них там война идет 6 лет. Я думаю, навіть Поэтому- краще насправді, якщо чесно. Я знаю просто Да, про Білорусь да. набагато краще, насправді, навіть не зважаючи на те, що Западная війна. Украина однозначно лучше. Восточная здесь, она как бы чувствуется, что война близко. Ну, поэтому я с вами, и я считаю, что мы будем друг друга поддерживать. И Майдан – это не страшно. Майдан – это площадь. Майдан – это единение. Мы хотим армянский сценарий. Лукашенко хочет держаться кровавыми пальцами за власть. Как оно будет, мы не можем ничего предсказать. Но мы сделаем все, чтобы крови не было. Он сейчас крадет людей. Это на его совести и на его вот этих псах. Мы сделаем все. И мы стоим, и мы делаем все по закону, мирно, на пикетах. Поэтому не бойтесь. Приходите на пикеты, не допускайте провокаций и защищайте своих лидеров. И тогда у нас все получится. Вероніка, наснаги вам, успіху, сил, до перемоги разом. Будьте здорові. Дякую. Дякую. Так, 100% До побачення, буде, друзі. 100% буде краще, все у вас, набагато. Головне, щоб ви боролися за це і не здавалися ніколи. І головне, щоб Ми не всі будемо. пам'ятали, що брат за брата. Брат за брата повинен триматися, і брат брата повинен підтримувати і захищати. Плечем до плеча. Однозначно. Так, сябри, Дякую. нас глядить зараз амаль 1000 людей. Мне здаецца, гэта наша ўжо такая перамога, як мінімум у 1000, тому што людзі побачили наші звароты і яны далучыліся до нас. І насправді я вельмі шчыра дзякую людзям, якія знаходзяцца зараз у чаце, тому што я думала, што у мяне сёння будзе просто бан-бан-бан-бан-бан, але насправді я яшчэ паспяваю чытаць ваши паведамленні, і час ад часу мы на іх адпавядаем. Я прапаную яшчэ, мабыць, мы тут будзем з хлопцамі. Вераніку нашу адпусцім, тому што сапраўды у яе вельмі багата працы. Яна лідар грамадзянскай думкі. Калі ласка, ёсць канал «Народная грамада», дзе пастаянна яе звароты. Калі ласка, падтрымайце. Я не кажу, што яна не пастор, які вядзе за сабой толпу. Не. Але яна накіроўвае шлях, па якому ёсць сэнс ісці. Таму, калі ласка, яна вельмі для нас важлівая, і вось каго бы я абараняла, гэта нашу Вераніку, таму што разумная, прыгожая жанчына, і вось яна прадстаўнік Беларусі, яна беларуска, і мне насправді вельмі прыемна знаходзіцца ў камандзе Мікалая Статкевіча, таму што Валентин Троцкі, Вераніка Мішченка, гэта людзі, якія зараз, яны адны з першых хвалі, якія падпадаюць пад рэпрэсію. Веранікі, яна распавядала, дачку просто пасадзілі ў бус і увезлі, не ведаючы куды. Гэта страшная сітуацыя, але мы змагаемся. Мы, разумееце, мы зараз у такім стане, калі ўжо мы вось гэтую лінію перайшлі, і павярнуцца ўжо назад і сказаць, што ой, далей мы не пойдзем, таму што там нешта рэпрэсіі нейкія адбываюцца. Мы зрабілі крок уперад. Мы ўжо будзем ісці уперад. Мірна, спакойна. Вось, дзяўчыны сёння з вами. Я бы хацела зараз ад вас пачуць, мабыць, вы параіце беларусам нейкія такія практычныя рэчы,
паміж собою, як об'єднатися поміж собою, тому що для нас гэта умовно нове все, і нам треба знайомитися на площі, розмовляти один з одним. Так, провокатори ёсць, ми їх так само і залівали. Парайце нам нешта ад сябе, вось вы гэты шлях прайшлі. Я вельмі поважаю, шаную Україну і українців, тому що ви вельмі зараз у такой великой сцепки ідете, я гэта адчуваю після 14-го года особливо. Я вас з задоволенням послухаю разом з нашими сябрами. Ну, хто почне перший, я. Василь, давайте ви. Пане Василь, давайте. Друзі, я перепрошую, я був на вулиці, зайшов в приміщення. Дивіться, яка штука виходить. Меседж Хелен дала правильний, і це вийде, знаєте як? От уявіть собі, коли ви ще надто молоді колись, і приходите в доросле середовище, і вас покликали кудись. Чи то на роботі ви тільки прийшли на якусь подію, ви нікого не знаєте абсолютно. Чи, можливо, вас запросили на якусь вечеринку, де ви вперше, і вам абсолютно середовище незнайоме. Звичайно, ви зразу не станете любимцем цих всіх людей, які зібралися, і ви нікого ніколи зразу не взнаєте, але показати ви себе зможете і побачите інших. Так само і на великих мітингах, коли люди приходять, вони ніколи друг друга не знають, хіба, можливо, прийшли з друзями. Але коли ви вже разом скандуєте, підтримуєте гарну доповідь, наприклад, одного з лідерів вийшов, виступив, ви плескаєте в долоні, ви обмінюєтеся реакцією. І ви в цей момент відчуваєте оце незриме єднання ваших думок, сердець. І в часі ви, можливо, започаткуєте з кимось умовну, ну не дружбу, а от внаслідок цього єднання. А де ти живеш? Їдемо додому, вже після, можливо, в одну дорогу, йдете до одної станції метро, чи до одного тролейбуса, чи трамвая, розумієте? І це все, воно виходить природньо. І от це природне єднання, яке ви відчуєте в часі, воно відбудеться, і потім ви якось відчуєте, що це все вже є. Воно само собою прийде, але вами має рухати бажання приходити на наступну зустріч, на наступний мітинг, знову ж таки відстоювати власне бачення, і все це вас поєднає. І тоді ви відчуєте, що ви вже друг без друга не можете. І оце буде саме те, що буде викристалізовувати у вашому суспільстві вашу ідентичність. Це те, що в часі утворить велику вільну білоруську країну. Але це буде потім. А на початках ви будете просто друг друга не знати. Але це на все треба час. Дякую, я не знаю, чи вичерпно я. Меседж основний я вибудував, але принаймні це так було в мене. Дякую. Ну, я хотів би доповнити і розказати, як було під час Майдану, як взагалі люди розуміли, що ми однодумці. Дуже багато було мусорів, які ходили, там виловлювали людей т.д. Але у нас були пов'язані або стрічками прапори України, або стрічками були пов'язані прапори Європейського Союзу, тому що це все ж таки був Євромайдан. І завдяки цьому ми знаходили своїх, скажімо так. Обмінювалися номерами телефонів, підписувалися один на одного в Фейсбуках. Тоді не існувало якби нічого такого. Там Фейсбук був, ВКонтактік був, який у нас закритий. Там обмінювалися інформацією. Але я можу сказати так, прямі трансляції всі дивилися. Але я можу сказати так, що я пам'ятаю цей момент, коли хотіли по всій країні вводити військовий стан і виключати інтернет, телефони, нічого взагалі не було. Як робили ми? Там були деякі групи, це вже перед війною майже було, деякі групи людей, які просто заочно вже по всій країні, я можу сказати про своє місто, були визначені місця збору і концентрації людей у певний час. Тобто, якщо у нас відключаються засоби зв'язку всілякі, ми не можемо контактувати один з одним.
Це секретно все було. Ми назначали, що наприклад, кожну п'ятницю там, о 19:00 у цьому місці збираються всі. І зрозуміло, що ми збираємося, ми проводимо або якісь акції, або ще щось. І передаємо голубям, умовно кажучи, один одному все. Все було пов'язано по районах. Кожен відповідав, там були відповідальні за окремі райони. Хто слідкував, кого затримали, кого не затримали, хто живий залишився, кого, можливо, вбили. Це отака от організація, яка сіткою, знаєте, без мобільних телефонів працювала би, без інтернету, без нічого, вона би працювала, ця сітка. Ієрархія. Правильно, Пір. І не дарма в нас з'явилися на Майдані сотні, десятки, був десятник, був сотник. Це ж не просто так. Ми пригадали за часів козацького устрою, як це було. Воно відновилося. Все це буде, але перше має бути нестримне бажання піти туди, де ти був тиждень, можливо, назад, якщо це буде по вихідних, наприклад. Якщо ця акція може кожен день, можливо, кожен день людина не може. Ви маєте горіти цією справою. І все вийде. Все буде дуже гарно. Треба любити свою батьківщину і не забувати про себе, що ви є одним з рушіїв оцього невидимого поки ланцюжка, який встане в один всенаціональний великий ланцюг, який поєднає всі сили демократичні Білорусі за зміни у вашій країні. От тут пишуть, Майдан... Ось тут коментар. Так Майдан готували не місяць. Так, Майдан не готували, він виник отак. Бух і виник. І Майдан ніхто не готував. Так. Ми самі, коли були на Майдані, ми все це робили. Ми збирали гроші, ми привозили гроші на Майдан, ми привозили їжу, хтось покришки привозив, хтось привозив щось для барикад. Це вже пізніше, Пір. Перше були віча. Спочатку віча були, так. На вічі вирішували, як будемо йти далі, правильно? На вічі знайомилися один з одним, щоб ми могли контактувати. А вічі було раз в тиждень, в неділю. На початках. У нас так само зараз збираються, гэта пікети у підтримку наших кандидатів, тому що у нас іде збор підписів. Тобто кожну неділю о 12 годині у Мінську на Комаровському ринку ми зустрічаємося. Так само, дійсно, видите, я навіть на собі відчула, я ж розмовляю багато з людьми, я хожу з камерою постійно, і Вероніка правильно сказала у тим сенсі, що кожен повинен зараз робити те, що він може робити. Я хожу з камерою, і у гэты час я не можу сцепку робити, наприклад. Тобто мені треба покинути камеру і стати у гэты живий ланцюг. Але коли я стану побач з живим ланцюгом, я зможу здимати. Тобто, тут треба розкидатися, хто чим займається. Сябри, ми зараз йдемо покидати підписи. Ви бачили, на Комаровці я здимала, як ми і нейтралізували провокатора. Дійсно, ми розійшлися у різні боки, і він один застався серед нас. І він вертівся, крутився серед нас, і він не ведав, що йому далі робити. І я вигукнула, нехто побач со мною вигукнув, дайте чоловіку коридор, нехай він вийде. І він, авоська, яка у його була у руках, видите, такий панікший, він не обурений був, тобто він більше нічого не кричав, його люди не чапляли, але вельми такі сумні очі, тобто він не відпрацював. Ви його розкрили і нейтралізували. Ми його вельми хутко, розумієте, і саме цікаве, сябри, ми поміж собою не домовлялися. Нам ніхто команду не давав, просто стояли люди біля вольного мікрофону, і почав тиснутися провокатор. І люди самі просто зрозуміли, що треба одійти, розійстись і його не чіпляти. Тобто любая агресія, накерована супроть ось гэтай, якою вони мяркують, несуть агресію, вона зараз нам зробить вельми даремну реч. Не треба, покуль, дійсно правильно хлопці кажуть, покуль не зачепили нас фізично, не треба нікого чапляти, це небезпечно, тому що ви провокуєте таким чином. Тобто уже не вас провокують, а ви провокуєте. І цього не робити. Тим більше, що професійні провокатори, вони дуже добре знають свою роботу. Тому треба бути дуже обережними. Друзі, брати білоруси, сябри, ви це навчитеся.
Але важливо в цьому брати участь. Просто приходити і, це процес, це природній процес. І все у вас вийде. Не треба боятися. Звичайно, влада буде шаленіти від ваших дій. Але ж ви виходите на мирний протест. Так. І ви декларуєте розумні, прості, самі звичайні речі. Так, прошу, Петр. Тут просто важливо, ще раз, тут всі пишуть, тільки армянський сценарій, іншого нам не потрібно. Вітаю Анатолія Івановича. Анатолій Іванович в чаті, до речі, тут всі, я думаю, передають йому вітання. Це не залежить від вас, армянський сценарій, український сценарій, там, придністровський якийсь, там, США, там. Це не від вас залежить, друзі. Тут залежить від того, як від вас залежить тільки кількість людей. Якщо ви вийдете 9 мільйонами, то само собою просто він обісреться і піде. Але якщо вас буде не так багато, то вже буде залежати тільки від того, наскільки він вже схиблений на всю голову, і від того, які він дії буде робити. Ніхто не може це спрогнозувати, але ви повинні бути готові до любого сценарію. І думати, що у вас все буде дуже мирно, як було в Арменії, вибачте, це дуже наївно. Це потрібно бути наївним хлопчиком або дівчинкою, які вірять в рожевих поні. Ні, можливо, вийде так само. Можливо. Можливо. Я одне скажу, у вас буде мінський сценарій, і все буде добре. Щиро дякую, пане Василь. Не київський, не вірменський, а саме мінський. Ви так само маєте право на всі свій сценарій. Свободи, якими Всевишній наділив людину, і ви їх вичавите з цієї влади, а з неї треба вичавлювати, тому що вона тисне на вашу гідність. І тому все у вас вийде, все буде добре. Щиро дякую. Я не бачу таких, я бачу людей у чаті, вони, на мой погляд, вельми добре кажуть, що так, у нас буде свій білоруський сценарій. Безумовно, ми не можемо повторити те, що вже зроблено. Але я завсёды прошу своїх глядачів, які глядять мой канал приватно, або є так само наші друзі, які глядять Олекси канал, пана Василя канал. Ми завжди кажемо, будь ласка, не робіть виників з подій, яка не відбулась. Ми ще з вами не вийшли на ось такий величезний протест, щоб робити його виники. Коли студентів почали бити, ніхто не думав, що це може закінчитися Небесною Сотнею. Я впевнена, каб Україна розуміла, що загинуть люди, мабуть, вони обрали би інший шлях, мабуть, я не ведаю, і вони не ведають. Це неможливо. Ні, якщо б ми знали, що будуть гинути люди, ми б просто одразу б зі зброєю, знайшли зброю і одразу б збройне це робили б, а не і швидко. Ось про це і, насамрэч, і ідея гутарка, що спрогнозувати неможливо. Сябри, ніхто не думав, що у неділю, яка ось зараз проходила, буде така кількість людей. Іде вже другий тиждень, коли збираються підписи, і люди все одно йдуть, долучаються, йдуть. І ось ця черга, яка була, я о 6 годині покидала Комаровський ринок, і черга ще стояла, вони полічили, 2 кілометри черга була. 2 кілометри. Ми навіть уявити такое не могли, що стільки людей прийде підтримати. Тому, я не бачу в этом проблему. Так, у нас існує свій білоруський сценарій. Ми його напишемо самі, історично, коли прийде наш час. Але, коли ласка, я так само хотіла б звернутися до тих, хто вже підписався за одного кандидата, за другого кандидата. У нас зараз іде, насамрэч, мова не про кандидатів, а мова йде за наше життя, за нашу будучиню. Я ведаю, що мої діти, напевно, менш за все марять об тим, щоб їх маму просто викрили на вулиці. І мама зараз робить усе, щоб мої діти з цим ніколи не сутикались. І тому я йду, і я підтримую людей, які виходять на пляцовки різні по всій Білорусі. З цього і починається наш білоруський сценарій. З приватної відповідальності, яка у перспективі буде колективною. І ми кожен з вас будемо відповідати, а що ми зробили у той момент, коли відбувалися ось такі події.
Давайте припинім гэта ўсё разам, і таму я сёння побач з цудоўнымі людзьмі. Гэта падтрымка шчырая ўжо вялікую колькасць часу. Я адчуваю гэта, і я смелая у тым ліку, таму што яны ў мяне ёсць. Яны мяне пастаянна натхняюць і кажуць: нічога не бойся. Не плач, не бойся, не прасі. Таму, сябры, калі ласка, я вас вельмі прашу. Ёсць украінскі сцэнар, дзейсна правільна Олекса сказаў. Ёсць Прыднестроўе, ёсць на сёння акупаваныя тэрыторыі ва ўкраіне. У іх таксама ж свой сцэнар. Ён не зовсім украінскі, ён уже больш памешаны расійска-украінскі. Але таксама іх сцэнар прыватны. Давайте будзем пісаць гісторыю самастойна. Однозначно. Так, але адчуваць падтрымку ад сяброў, гэта вельмі важліва. Вельмі важліва, калі ты ведаеш, што ты ўвечары прыйдзеш дадому і пачуеш добрае слово ў свой адрес. Ми будемо запрошувати когось, скажи? Я просто не бачу. Що? Запрошувати будемо когось? Напевно, уже не, треба скончити стрим, і я просто пропоную гэта рабіць уже у такім режимі, як ми робимо наші посиденьки, як ми робимо разом стрими, час ад часу виходити онлайн і повідомляти, що відбувається, і слухати вас, тому що ви свій шлях уже пройшли, а ми ще тільки спочатку. Ми тільки починаємо. Дивіться, якби, в принципі, основні думки і ідеї, які використовували ми на той момент, ми вам описали. Далі ваш шлях, скажімо так, ви повинні розробляти свої концепції того, як ви будете приміняти ці ідеї і думки. Я вам рекомендую уважно ознайомитись з тим, як можна проводити комунікацію один між одним. Я вам рекомендую уважно ознайомитись з вашим же законодавством, як ви зможете в законний спосіб, скажімо так, мусорів тіснити. І ознайомитись зі своєю конституцією обов'язково. Я не думаю, що вона настільки у вас вже і погана. Те, що ви можете вимагати нову конституцію на своїх цих, це один з шляхів. Тому що якщо, просто хто не знає, от на Майдані було дуже багато чого таких штук. Коли вони отак от виникали, нам потрібно зробити те і змінити те, там потрібно те. І поїхали. Подаємо там туди документи, міняємо те. Не хочуть, а робимо акцію протесту там. І поїхали. Тобто, крім акцій протесту на самому Майдані, і крім Вічі, там всього іншого, у нас проходили акції протесту по всій Україні з тих чи інших приводів. Одночасно. Тобто, це не Майдан не відміняє інших акцій протесту, які повинні бути. Ви повинні тиснути на свою владу для зміни того, що вам не подобається. Тим паче, вам не подобається, що один і той же президент останні 20 років, тим паче, що він неадекватно себе поводить, і вам не подобається його політика. Виганяйте його, скажіть: ти нам не потрібен, ми не хочемо за тебе голосувати. Наприклад, вийдуть 9 мільйонів, якщо скажуть: ти нам не потрібен як президент. А вони зроблять вибори і покажуть, що за нього проголосували 5 мільйонів. Це ж дебілізм. Як таке може бути, якщо люди виходять і кажуть: іди нахрен, ти хто такий, ми за тебе не голосували, все. Зрозуміло, що у вас виборів немає. Зрозуміло, що у вас немає свободи. Зрозуміло, що у вас немає судів. Але ви повинні за це боротися. В принципі, я сказав все, що хотів наостанок. Щиро дякую. Я пропоную, буквально тут уже по 2 хвилинки у нас зосталося, і ми скончимо трансляцію. Олекса, коли не важко буде, включи, будь ласка, нам «Мури». Гэта наша песня зараз протестная, каб люди вось гэтым натхненнем, я не ведаю, як пропустили праз сэрца гэта і ўсё. Пан Василь, калі ласка, 2 хвилиночки буквально у нас ёсць на 7 хвилин. Кожному по 2 хвилинки звернуться до наших глядачів. Дякую. Хочу вам перш за все подякувати, що ви мене сьогодні запросили на ваше обговорення. А вам, сябри, побажати от того запалу, який є в пані Хелен. Ви подивіться на цю хрупку, тендітну, але яку впевнену в собі, з запальними очами дівчину. Унаслідуйте найкращих,
і ви так само станете кращими. І хочу, Хелен, сказати, поки я не долучився до стріму, вас дивилося 1400 з чим-то людей в один з моментів. Ви знаєте, я тут тикаю, хочу з'єднатися з вами. Наша Україна, Русь хоче доєднатися до цього дійства, до цієї магії. Ви знаєте, я відчув якийсь магічний момент. І я, звичайно, зумів доєднатися, звичайно, за другим вашим посиланням. Дякую, що ви мені його зробили. Тому, друзі, от я захотів доєднатися на запрошення, правда, але я в Zoom з телефону ще не виходив. І в мене це вийшло. У вас теж вийде вийти комусь вперше на Майдан ваш, на ваші майданчики, площі, пляцовки, як пані Вероніка казала. Так, неважливо, як вони називаються. Це перш за все прояв свободи, прояв вільнодумства у хорошому розумінні цього слова. Адже ви нічого не вимагаєте те, що є в антиконституційний спосіб. Ви ж всі дуже добре знаєте, та і я, що ваш президент вже 26 років править. Чи не так? З 94-го року. Я хотів би ще, можна? Я хотів би ще додати. І тут просто таке, а на русском нельзя, якщо ми білорусів. Білоруси розуміють білоруську мову, білоруси розуміють українську мову. Так що немає у нас з цим проблем. І ми розуміємо росіянську. Так що давайте без цього. Не І чудово, і чудово залюбки я люблю слухати білоруську мову. Друзі, вчимо мови, поважаємо друг друга, і все буде здорово. Адже знаючи декілька мов, це так круто. Тому, можливо, безпосередньо я б тій людині відповів би окремо. Але так як у нас великий українсько-білоруський стрім сьогодні, адже, наскільки я знаю, 2 чарівні дівчинки були з білоруської сторони, і 2 козарлюги були від сторони України. Тому козацька частина України вас, сябри, підтримує у хорошому розумінні цього слова. І будьте кращими у всіх ваших начинаннях. Вивчіть наш досвід і зробіть це краще. Бажаю вам перемоги. Дякую, друзі. Так, навзаєм бажаю теж вам всім перемоги в вашій боротьбі. Не забуваємо, що якщо щось стається, наприклад, з якимись інформаційними ресурсами, то потрібно переходити і підписуватись на всіх білоруських блогерів, на Хелен Мінську, на Кота Сєрого, на Страну для жизни. Підписуйтесь також на наші канали. На канал Пір Снайдерса, це мій канал, канал Василя, це наша Україна, Русь. Тому що на тих каналах також бувають білоруси, які можуть розказати вам щось про події, які у вас відбуваються. Ми не знаємо, як будуть розгортатися події в майбутньому, тому краще перестраховувати себе і перестраховуватися інформаційно. Дякую вам. І на сам кінець, на каналі Наша Україна, Русь постійно ведуться прямі трансляції українсько-білоруських посиденьок, де бувають дуже часто запрошені Хелен, постійні, скажімо так, члени цієї передачі, це Анатолій Сайгон та Сірий Кіт. Сірий Кіт, так як зараз багато включений в політичну боротьбу, і багато інших білоруських блогерів є на цьому майданчику. Тому, друзі, долучайтеся. Так само Пір Снайдер часто буває у нас. Одним словом, ми дружимо, ми підтримуємо і ми хочемо всім людям доброї волі, добра і свободи. Живи Білорусь і слава Україні! Живи вічно! Героям слава! Так, пишуть, Олекса, запіляй нам море, а ми пойдемо з цудовним настроєм, нічого і нікого не бойтеся, тому що по Конституції влада належить народу, а народ – це ми, громадяне Білорусі, тому давайте будемо справжніми білорусами, частіше показувати паспорт і нагадувати кому, так, лукавій владі, що ми існуємо і нас не припинить. Добре сказали мої сябри, не спинить, не стримать, не разбить. Там трошки поміняйте слова. Все, усіх любимо. Чекаємо вас на наших каналах. Будь ласка, заходьте. Народна громада буде робити анонси.
і будемо бачитися частей. Ми вас любимо, ми вас шануємо, а я, як білоруска, приватно вас вельми хотіла би зустріти на Комаровці у неділю о 12 годині, тому що ми будемо там разом з нашими сябрами, активістами, і не бойтеся, коли кого-небудь із нас не побачите випадково, мабуть, нас кого-небудь затримали, ми не боїмося, ми виходимо заради вас. Щиро дякую. Я включаю музику, тоді поїхали. Ён быў натхнёны і малады, іх незлічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў «Зруйнуем турму», яны спявалі за ім. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Ведалі словы на памяці спеў, неслі па вуліцах так, што ў кроў кіпела і гнеў кіпеў, і сэрцы стукалі ў такт. Білі ў 100 000 далоняў і рытм, ворагаў біў напавал. Ішлі на муры ва ўсім свеце старым, а ён усё іграў і спяваў. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Так паўстаў шматтысячны рух, воінаў цэлая раць. Можна помнікі зносіць і брук, на камяні разбіраць. Кожны адчуў, прыйшоў яго час, сілы аддаць барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас, спявак быў сам па сабе. Глядзеў, як шыльныя рады з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Глядзеў, як шыльныя рады з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Ён быў натхнёны і малады, іх незлічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў «Зруйнуем турму», яны спявалі за ім. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.
Ведали словы на памяти спел, несли по улицах так, что кровь кипела и гнев кипел, и сердце стукали у такт. Били у 100 тысяч долоняў и ритм, ворога убил наповал, и шли на муры во всем свете старым, а ён все играл и спявал. Разбуры, турмы, муры, прагнешь свободы, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне и поховае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнешь свободы, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне и поховае свет стары. Так паўстаў шматтысячны рух, воінаў цэлая раць. Можна помнікі зносіць і брук, на камяні разбіраць. Кожны адчуў, прыйшоў яго час сілы аддаць барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас, спявак быў сам па сабе. Глядзеў, як шыльныя рады з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Глядзеў, як шыльныя рады з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободы, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне и поховае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободы, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне и поховае свет стары.